Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Друзі, вітаю всіх. Запрошую до арени Атек у Києві, де за мить розпочнеться матч української хокейної ліги «Парі-матч» між київським «Соколом» та крижаними «Вовками». Перша п'ятірка – Леон Лендаренко, номер 9, та Іван Сисак, номер 28. Трійка нападу – Андрій Міхнов, 78. Антон Рубан, номер 28. Кузьменко шайбу повертає. Кузьменко, кидок, над дев'яткою пролітає шайба. Чи не помиляюсь, Кузьменко кидав. Ще атака Сокола. Ну, останній кидок Платонов завдавав. Білєвич тут проти Коржелецького. Вули. Коржелецький цю шайбу програв. В атаці крижані вовки. Кидок майже з синьої лінії. Ну і чи не вперше Дмитро Кубрицький вступає у гру. Паском. Кидок невдалий. Лучников. Передача, кидок, Стельмах надійно ставить паску. Ну а це Павленко був. Вицілював він кут, але прямо в Стельмаху потрапив. Калінічев залишає шайбу у Вовків і кидок навіть є. Кубрицький грає надійно. Полкін, його кидок, ну і тут же Кубрицький фіксує шайбу. Чекають на помилку від Сокола, ну і іноді ця помилка Сокола трапляється, ну і Вовки тут же свій шанс шукають. Євєров зачепився за шайбу, Анкудінов. Анкудінов, проти двох, і сам Анкудінов, ну і не вдається йому шайбу проштовхнути у ворота. Сисак був. Ще атака Сокола. Два хокеїсти Сокола впали. Ну і знову атака крижаних вовків. Кидок і відкриває рахунок Шейн Хефернан у нашому матчі 1-0. 1-0, несподівано. Вовки виходять уперед. Ну і Вовки виходять уперед у дербі. Бачимо, Анкудінов пас назад на Хефернана віддав. І відмінилася гра. Кидок і зрівнює рахунок Сокіл. 1-1. 1-1 у нас. Дивимося ще раз цей момент. Кузьменко опиняється шайба у Антона Рубана. Ну і Рубан прошиває Стельмаха буквально так, за два рахунок. Ну і зараз до першого закинутого і відбитого. Грають кидок і як же ж легко Антон Рубан переграє Стельмаха. Знову Карпов. Костянтин Карпов, перший кидок він реалізував. Момент, Карпов, ну і Кубрицький грає надійно і рятує команду, і приносить їй перемогу у серії болітів. Парі матч. Вривайся в зарубу.